Ну, мабуть, розпочнемо все-таки от цієї інформації, що знову ж таки активізувалися наші вороги на кордоні з Білоруссю, так? І чи може бути якась загроза з цього боку? Зрештою, ми часто чуємо і від нашого генштабу, від наших військових, що ми, в принципі, готові до цього, що щось там, що вони можуть щось придумати, якось наступати. Що ви про це думаєте? Чи варто зараз нам цього боятися? Як на це реагувати? Треба бути готовими. Боятися нічого не варто. Вже українці показали, що ми нічого не боїмося. Але ну, і треба бути готовими. І, на жаль, ще 2 роки тому я очолюю міжфракційне об'єднання за демократичну Білорусь. Ми казали, що ну, не можна гратися з цим режимом. Треба розуміти всю небезпеку, яка з Білорусі може прийти, і в тому числі військова. Це все, на жаль, відбулося, це все, на жаль, сталося, і ми були не дуже до цього готові. Сподіваюся, що уроки винесені, і цього разу ми готові до будь-якого розвитку подій. Те, що Путін дуже хоче втягнути білоруський народ, білоруську армію в цю війну, це очевидно, це його одне з великих завдань. З усіх точок зору, з точки зору цієї просто людини ненависницької, яка в нього є, там ідеологія, щоб посіяти цей розбрат між цими народами. По-друге, для ну, все-таки білоруська армія представляє собою декілька десятків тисяч вояків. Їхня придатність до активних бойових дій викликає питання, але все-таки ну, це точно краще, ніж ті мобілізовані, яких він зараз там в муках збирає по Росії. Тому це певний для нього резерв, який він може використати проти України, і він так це і бачить. Крім того, звичайно, що це розтягує наші сили, розуміючи, що є загроза з півночі, це буде змушувати нас тримати більше якихось резервів, і це теж є його завданням. Тож я черговий раз хочу сказати, що нам потрібна чітка стратегія щодо Білорусі. Хочу нагадати, що Україна навіть не розірвала дипломатичні відносини з Білорусі до сих пір, що білоруський посол до сих пір сидить в Києві, причому білоруський, це маючи на увазі лукашенківський, тобто представник ніякої нелегітимної влади, а просто якийсь там агент КГБ, ФСБ. Ну і думаю, що це неправильно. Думаю, що, ще раз повторюсь, висновки мають бути зроблені, мають бути припинятися і будь-яке торговельне співробітництво, і будь-яке політичне співробітництво з цією країною, а саме ну, з режимом Лукашенка, який є васальним щодо Путіна.